Вітаю! Це подкаст «Відбудова» від аналітичного центру Vox Україна. І я, Ксенія Леканкіна. В цьому подкасті ми говоримо зі змінотворцями про те, як забезпечити стійкість України зараз і відбудувати країну після перемоги, бо відбудова – справа кожного. Сьогодні в нас в гостях Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Пані Микола, вітаю! Доброго дня! Я хотіла почати з першого питання такого загального, що з нас зараз з енергетикою, звідки ми її беремо, скільки ми генеруємо, можливо, і взагалі який стан енергосистеми в Україні? Дякую за запитання. Ситуація в енергосистемі дійсно є досить складною, оскільки ми пройшли 8 масованих атак на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури. І фактично, звісно, є негативний наслідок впливу, а саме ми втратили понад 9 гігават встановленої потужності маневрової. Це зруйновані теплоелектростанції, гідроелектростанції. Якраз це той тип генерації, який дає нам змогу покривати попит у вечірні пікові години споживання та ранішні. Тому, власне, енергосистема втратила певний такий механізм стабілізації. А також ми застосовуємо максимальний імпорт. Доступна потужність на сьогодні 1,7 ГВт встановленої потужності. Це міждержавні лінії з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією та частково Молдовою. Таким чином урядом було прийнято рішення змінити існуючу постанову, яка дає змогу великим промисловим підприємствам закуповувати від 80% їх потреб на імпорті, і тоді до них не застосовуються графіки обмеження потужності. Це стимулює, власне, промисловість купляти імпортну електричну енергію, а відповідно ми збільшуємо використання міждержавних перетинів на максимум. Відповідно, внутрішня генерація рівномірно розподіляється на інші групи споживачів. А наскільки промисловість користується цією пропозицією? Можливо, скільки відсотків від потреб промисловості забезпечує імпорт? Ми розуміємо, що підприємства зацікавлені в такому інструменті, оскільки для них важливо безперебійна робота, особливо для великих промислових підприємств, які працюють в 3 зміни. Для них зупинка підприємства – це значні видатки, тому постійне постачання без обмежень потужності для них є важливим інструментом. Також хочу зазначити, що на сьогодні активно ми розуміємо, що інша складова споживачів – це об'єкти критичної інфраструктури. І тут також важливим залишається, щоб вони могли безперебійно працювати. Тому урядом напрацьовано відповідні інструменти для встановлення такими підприємствами так званої резервної генерації, тобто для власних потреб. Це різні типи технічних рішень. Це як вже відома, публічно відома система встановлення сонячних панелей, для прикладу, для лікарень, разом обов'язково з системами накопичення енергії, так і встановлення газогенераторів, десь це подекуди дизель-генератори, це газопоршневі установки, це система накопичення енергії, десь це твердопаливні котли. Але це є якийсь перелік рішень, які дають змогу нам забезпечити безперебійне постачання в об'єктів критичної інфраструктури, школи, лікарні, інші типи об'єктів. І в той же час тоді ми знімаємо з загальної енергосистеми певний об'єм споживання. А цей вивільнений об'єм, який раніше йшов на критичні об'єкти, пропорційно розподіляється на інші типи категорії, так звані споживачів, як побутові, для прикладу. Дякую. І таке питання, що цікавить багатьох. Чи експортуємо ми зараз електроенергію в умовах дефіциту? І, можливо, розкажіть, коли ми її могли експортувати? Чи дійсно ми на цьому могли заробити гроші, заробляли? Скільки це дало нам бюджет грошей? Ні, не експортуємо і не плануємо експортувати в умовах дефіциту. Більш того, навіть за дефініцією, коли дефіцит в внутрішній системі, то нам не залишається нічого для того, щоб експортувати. Звісно, Україна є інтегрована. З початку активних бойових дій Україна почала десинхронізацію з пострадянським енергетичним простором. Ми почали синхронізацію з об'єднаною енергетичною системою Європейського Союзу. На сьогодні ми повністю синхронізовані, працюємо в одних режимах диспетчеризації енергосистеми. Це дає нам змогу якраз отримувати ось цей імпорт і працювати на комерційній основі з нашими країнами-партнерами. В майбутньому ми розуміємо, що до повноцінного вторгнення Україна
генерувала значну кількість електричної енергії. Чого лише варто сказати, що на сьогодні окупована Запорізька атомна електростанція найбільша в Європі. Це 6 атомних енергоблоків, це 6 тисяч мегаватт, 6 гегаватт встановленої потужності, які, для прикладу, на сьогодні дуже критично би допомогли нашій енергосистемі, фактично би вирівняли існуючу ситуацію. Маючи плани і розуміння того, що нам потрібно збільшувати базову генерацію, така як велика, як атомна, для того, щоб базово покривати потреби країни, ми розуміємо, що в майбутньому і наше стратегічне бачення, Україна має одну із своїх системних переваг – це енергетична експертиза. У нас є навчений персонал, у нас є відповідна інфраструктура, у нас є там необхідні майданчики. Ми можемо бути експортоорієнтовані, але це питання виключно мирного часу та стабільності в енергосистемі. Ви зачепили питання енергосистеми, об'єднаної з Європою. І у нас буквально на попередньому тижні були перемовини з Європою про вступ в ЄС. Що це означає для нашої енергетичної системи? Чи потрібні нам будуть якісь зміни, пов'язані саме з процесом вступу? Дійсно, в рамках узгодження умов вступу, набуття статусу члена Європейського Союзу, Україна має відповідні розділи за угодою. Розділ 15 угоди передбачає якраз виконання вимог по енергетиці. І тут ми хочемо зазначити, що енергетика – одна із тих сфер, де виконання європейських вимог, тобто імплементація законодавства, директив, знаходиться порівняно досить високому рівні, практично повністю виконано. На ринку природного газу ми маємо повністю інтегроване і імплементоване законодавство. На ринку електричної енергії також ми маємо активну імплементацію європейського законодавства. Це як питання законодавства про реміт, так і інших вимог. Тому можемо сказати, що ми на сьогодні вже інтегруємо і комерційну складову ринку. Тобто, з нас прийнято закон з 19-го року про ринок електричної енергії, який надає фактично змогу вільного товароутворення, тобто прямих двосторонніх договорів. На сьогодні виключно побутові споживачі працюють, фактично покриті за рішенням Кабінету міністрів інструментом постачальника останньої, постачання за регульованим тарифом через постачальників універсальних послуг в кожній області. Але це ж зроблено виключно для підтримки населення, побутового споживача, адже реальна ринкова вартість електричної енергії набагато вища. Тобто лише собівартість електричної енергії на вільному ринку коливається від 4,5 до 5, а деколи більше гривень. Таким чином, плюс видатки на транспортування цієї електричної енергії у відповідну область, потім розподіл до кінцевого споживача. І сукупно всі ці видатки, вони приблизно становлять десь 7,5 гривень. Якщо ми розуміємо, що для побутового споживача на сьогодні це надмірна ціна, тому урядом продовжено спецобов'язки для двох державних компаній. Це «Енергоатом» на 75% та решту покриває «Укргідроенерго». Тобто вони несуть фінансове навантаження в покритті різниці від реальної плати населення, яка складає 4 гривні 32 копійки. Про що це говорить? Це говорить про те, що лише побутові держава піклується про населення і дійсно прийнято ось таке рішення. Інші сегменти ринку, як промисловість, там генерація, вони вільні, продають на вільному ринку свою електричну енергію, що відповідає європейським вимогам. Зараз держава підтримує українців, але все одно колись доведеться платити українцям повний ринковий тариф. Коли це, на вашу думку, станеться? І що треба для цього зробити? Як підготувати населення? Можливо, які кроки держава має зробити для того, щоб вже перестати покривати різницю між тарифами для населення і населення купувало на ринку енергію? Дякую за слушне питання. Ми розуміємо, що це залежить від фінансової стабільності. Перш за все, хочу зазначити, що навіть при існуючому рішенні щодо продовження спецобов'язків, урядом також переглянуто механізм для покращення, механізм субсидування. На сьогодні діє механізм монетизованої субсидії. Таким чином це допомагає населенню, вразливому населенню, людям фактично отримати додаткову можливість фінансової підтримки для сплати всіх комунальних платежів. Перегляд ПСО та надання можливості населенню купляти за ринковими цінами – це, скоріш, питання повоєнне, оскільки ми розуміємо, що для цього потрібна як фінансова стабільність, так і стабільність в енергосистемі, стабільність в цивільному житті.
Тому на сьогодні ми маємо кількість кроків в частині стабілізації роботи ринку, в наданні певного, можливо, майбутнього вибору населенню щодо постачальників таких послуг, але саме тариф за ринковим – це питання післявоєнного відновлення. Дякую. Тепер хочу знову повернутися до питання євроінтеграції. Європа рухається до вуглецевої нейтральності. Що це означає для нашої енергетики? Як ми будемо відбудовувати енергетичну систему після війни? Чи нам варто спиратися на атомну енергетику, бо зараз почалося будівництво атомних блоків на Хмельницькій АЕС? Чи, можливо, нам треба розвивати малі гідроелектростанції, чи, можливо, когенераційні установки? Тобто, як ви бачите, яка була б оптимальна енергетична система України після війни, і що ми вже зараз під час обстрілів можемо для цього робити? Дійсно, прогнозуючи розвиток енергетичної системи на майбутнє, ми розглянули декілька, всі доступні, називаємо, варіанти енергосистем в світі. Ми подивилися їх сильні та слабкі сторони. І ми розуміємо, що правильний енергетичний мікс, він, по-перше, повинен дійсно ґрунтуватись на вимогах Європейського Союзу щодо кліматичної нейтральності, які передбачають, що газова та атомна енергетика є транзитними, є доступними, можуть бути тою складовою майбутньої енергосистеми, що складає як маневрову, так і базову електрогенерацію. Це важлива складова, оскільки на сьогодні, для прикладу, йде мова, чи варто вкладати кошти в велику атомну генерацію. Повірте, так, і всі країни в світі на сьогодні перебувають в режимі такому ренесансу атомної генерації. І тут варто відмітити, що Україна насправді має виключно унікальні умови, адже ми попри все маємо ще висококваліфікований персонал. А для прикладу, Німеччина, яка розглядала відновлення роботи атомних блоків, втратила атомний персонал. А без людей, без кваліфікованого персоналу це здійснити неможливо. Ми маємо підготовлену інфраструктуру, яка також може бути активно відновлена, добудована. Тобто ми маємо спроможність, яку потрібно реалізовувати. Більш того, ми розуміємо, що ми маємо певну кількість блоків, 6 блоків з Запорізької атомної станції. Ми не знаємо, в якому технічному стані вони будуть повернуті. Ми розуміємо, що там потрібно буде проводити додаткові ремонти, відновлювати. Маємо попередню інформацію, що росіяни намагаються вивозити якесь обладнання. Якщо брати до уваги це все, ми повинні розуміти, що нам потрібно відбудовувати свою базову генерацію. А найдешевшим, найбільш ефективним механізмом, технічним рішенням базової генерації на сьогодні є, з врахуванням кліматичних вимог, є якраз атомна генерація. При цьому, звісно, ми також робимо ставку на активний розвиток відновлених джерел енергії, але виключно разом з системами накопичення енергії, індустріальними батареями так званими. Це важливий інструмент. Ринок індустріальних батарей лише розвивається. Ми розуміємо, що це поки не дешеві технології, але в майбутньому, звісно, вони будуть присутні в нашій енергосистемі. Адже, виходячи з тих кліматичних зон, де перебуває Україна, ми маємо і вітропотенціал, і сонячний потенціал, і система накопичення енергії тут можуть бути якраз стабілізаторами. Проте, беручи до уваги ті енергосистеми в світі, навіть в Сполучених Штатах, беремо, для прикладу, на Балканах, ми бачимо, що стійкість забезпечується в цих енергосистемах якраз за рахунок наявності маневрової та базової генерації. Ті країни, які зробили виключно крок на відновлення джерел енергії, наразі мають навіть в мирних умовах блекаути. В якісь години вони мають профіцит електричної енергії через сприятливу погоду, а в якісь години вони мають дефіцит і дестабілізацію. Більш того, ми живемо в світі, де є надмірність штормів та інших. Це так звані вже кліматичні загрози, які також негативно впливають на відновлену енергетику, можуть рушити чи там руйнувати сонячні панелі та інше, які є вразливими. Тому маневровість, стабільність системи – це перший і важливий критерій. Загальному, для прикладу, великі міста, такі як Київ та великі промислові підприємства, їм необхідно, вони споживають великий об'єм електричної енергії. І якраз забезпечення цих міст можливе за рахунок базової великої генерації. Тому що посеред міста ви не поставите якісь значні підтипи електростанцій.
В той час децентралізація дає змогу біля населених пунктів, середніх, малих, біля окремих промислових підприємств встановити малої та середньої потужності додаткову генерацію. Це так звана генерація для власних потреб, яка може покрити частину, для прикладу, додаткової генерації, частину власних потреб, може покрити в окремі години. Тому в такій системі ми матимемо стійкість енергосистеми, яка працюватиме фактично на збалансовану комерційну складову. Тобто, для прикладу, велике промислове підприємство. Воно може споживати порядка 40-45 мегаватт. На сьогодні вони можуть встановити різні типи технічних рішень. Як твердопаливні, так і газогенератори, дизель-генератори. Деякі встановлюють, і це правильне рішення, газопоршневі установки, газотурбінні установки, які можуть покрити порядка 15-20, деколи 25 мегаватт. Проте це не вся потреба цих підприємств. Це їх резервна потреба. Решту вони будуть брати з енергосистеми. Розвиток також постає питання насправді в частині розвитку теплопостачання міст. Ми бачимо, що в більшості міст, які на сьогодні мають централізоване теплопостачання, залишається питання і супутнього електроживлення. Тому правильне відновлення, підняття технічної спроможності генерувати більше, якісніше електричну енергію, тобто з більшим ККД ефективністю, це є тим також викликом, який на сьогодні ми намагаємось оперативно подолати. Маємо спільні плани, чітку роботу з місцевими органами влади, які, маючи нашу допомогу та ефективну взаємодію з нашими партнерами, донорами, такими як USAID, JICA, UNDP, ми отримаємо від них якраз та фонд підтримки енергетики, до речі, який ініційований міністром енергетики та єврокомісаром Кадрі Сімпсон. На сьогодні вже залучено 551 мільйон євро. Робота з донорами, з партнерами продовжується, повірте, щодня. Ми отримуємо фактично це як фінансова допомога, так і безпосередньо допомога обладнанням та додатковими системами генерації. Тому тут це є комбінованими рішеннями, які ми намагаємось спрогнозувати як короткострокові до майбутнього опалювального сезону 24-25, так і які будуть відповідати вимогам майбутньої енергосистеми. Адже це стабільність в енергосистемі майбутній також буде важлива. Ви згадали, що ми знаходимося, на жаль, поруч з Росією, і це несе для української енергетичної системи певні ризики. І з іншого боку, ми країна, яка пережила Чорнобиль, тому ми маємо деякі негативні згадки, спогади щодо небезпеки ядерної енергетики. Підкажіть, чи є зараз рішення, наскільки українці захищені від ризику обстрілу атомних станцій? Чи дійсно для українців зараз безпечна наявність атомної енергетики в Україні? Як ви, як представник профільного міністерства, як ви дбаєте про це питання? Перш за все, хочеться зазначити, що атомна генерація є насправді одною з найбільш безпечних у світі. Якщо подивитися кількість сукупних аварій, напевно, по теплогенерації, іншим типам генерації, по атомній, їх неможливо порівнювати. Більш того, атомна генерація пройшла вже великий крок еволюції з того часу, з Чорнобильської, з Фукусіми. Є вже зовсім інші класи захисту атомних електростанцій, окремих їх частин, блоків. Тому можна сказати, що на сьогодні, відверто, атомна електростанція є об'єктом підвищеної безпеки, де є велика кількість резервних установок, резервних ліній безпеки, які і передбачають безпечну їх експлуатацію з врахуванням всіх попередніх наслідків. При цьому, звісно, ми розуміємо, що атомні об'єкти атомної генерації є об'єктами номер один щодо протиповітряного захисту. І, звісно, на сьогодні по ним ключовий акцент. Чи ми розуміємо, що якщо ворог розглядає атаки єдиним системним захистом від любого великої генерації, є лише протиповітряний захист. І це те, з чим працюємо активно з міжнародними партнерами для того, щоб максимально прикрити об'єкти цивільної енергетики, так і взагалі об'єкти цивільної інфраструктури. Тому питання безпеки є насправді ключовим, над ним працюємо. Є питання пасивної безпеки, де можливо мінімізувати наслідки таких обстрілів. Відповідні плани вони і проекти вони дійсно реалізуються активно, десь вони вже
повністю показали приклади позитивні, де був захист відповідних об'єктів під час шахедних та інших обстрілів. Тому це сенситивна тема, але ми можемо сказати, що атомна генерація повинна розвиватись, тому що якраз вона дає нам стабільність і розуміння фінансової стабільності майбутньої енергосистеми. Дякую за відповідь на таке важливе питання, яке, думаю, дуже багатьох хвилює. І хочу наостанок запитати про зиму, яка наближається, як промисловості, як населенню краще підготуватися, на вашу думку, що треба не забути зробити, на що зважати і чого очікувати цієї зими? Ну, перш за все, хочу сказати, що урядом розроблено на сьогодні низку рішень щодо фінансових інструментів, які дають змогу як ОСББ, так і побутовим споживачам використати ці інструменти та встановити додаткові власну генерацію. Для прикладу, розширено кредитну програму 5-7-9, яка дає змогу об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків встановити додаткові джерела живлення, як сонячні панелі з інвентарами, це як газогенератори, для того, щоб покривати власні потреби. І на сьогодні ми маємо перші позитивні приклади, коли ОСББ використовують таку програму, встановлюють такі сонячні панелі, і зазвичай деякі навіть встановлюють понад більше, ніж власні потреби цього там будинку, для прикладу. Таким чином вони стають просюмерами і навіть продають різницю в загальну енергомережу. В той час також урядом напрацьовано механізм разом з Фондом підтримки енергетики та національними банками, приватними банками щодо так званого нульового кредитування, доступне кредитування. Це механізм, який дає змогу побутовому споживачу звернутися до банків і отримати підтримку в закупівлі сонячних панелей для власних потреб домогосподарства. Таким чином кожен може фактично покрити власні потреби, навіть розглянути можливість бути просюмером, тобто і робити це на комерційно вигідній основі. В той час є питання стабільності роботи системи, і тут ми розуміємо, що з державної точки зору, з точки зору місцевих органів влади, на сьогодні проводиться досить така масштабна, напевно, наймасштабніша ремонтна кампанія енергооб'єктів за останні роки. Той склад обладнання, який можливо відновити та відремонтувати, вже активно ремонтуємо. Для цього ми через Фонд підтримки енергетики, який вже зазначав, активно отримуємо перелік необхідного обладнання від енергетичних підприємств України, запитуємо у наших партнерів. Обладнання енергетичне, воно деколи довго виробляється. Тому перше, що ми робимо, ми запитуємо, що є на складі, що є готове. Готове до відправлення. Знаходимо таке обладнання, передаємо енергетичним компаніям України. Тобто, отримуючи, вони розуміють, що в них є швидкий графік, вони можуть зразу провести, замінити те, що було б ушкоджено. Деколи, коли це питання прифронтових територій, на жаль, сьогодні обстріли по таким областям, як Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Донеччина та Запоріжжя, для прикладу, Херсонщина, вони є практично щодобово, на жаль, як наслідок, це обриви ліній. Фактично, бригади енергетики активно щодоби, попри ризик тривог та відновлюють енергопостачання, заживлюють, але для цього якраз їм потрібен так званий резерв обладнання. Тому якраз за рахунок Фонду підтримки енергетики ми передали вже численні автомобілі, вишки так звані, передаємо і кабелі, передаємо інше обладнання, електрообладнання для того, щоб був так званий РЕМ-пакет, РЕМ-запас для ремонтних робіт, щоб швидко можна було відновлювати електропостачання там, де необхідно. Також стоїть же ж і питання, власне, що якщо ту генерацію, яку ворог поцілив, вона втрачена, єдиний варіант її відбудувати принципом швидких проєктів. Це деколи мобільні установки, деколи це стаціонарні установки. Розглядаємо такі технічні рішення, активно працюємо з донорами, щоб отримати максимальну кількість підтримки, закупити максимальну кількість обладнання та поставити його за принципом децентралізації в кожному регіоні. Щоб у випадку продовження атак, ми розуміємо, що ворог
не має за мету досягнення повного блекауту, він продовжує атаки на об'єкти цивільно-енергетичної інфраструктури. Відповідно, ми повинні побудувати у кожному населеному пункті децентралізовану систему, яка буде підтримувати електроживлення навіть у надскладних умовах. Додаючи до цього питання, хотіла спитати, можливо, ви з Міністерством соціальної політики спільно працюєте над тим, як забезпечити енергією вразливі категорії населення? Бо я от особисто думаю, а як бути немобільним людям, якщо будуть відключення, або маломобільним, особливо взимку? Чи будуть, можливо, центри незламності, чи для них якісь інші рішення? Або, можливо, це просто не ваш профіль питання? Ну, центри незламності – це, скоріш, з Держслужбою надзвичайних ситуацій. І дійсно така робота проводиться, в першу чергу, для прифронтових територій, там, де дійсно немає можливості протягом найближчого часу, там, доби, відновити електроживлення чи газопостачання. Тобто базові потреби. В попередні роки ми мали вже напрацьовані рішення щодо центрів незламності, тобто і надання, перелік надання певних послуг в таких центрах незламності. Від себе, як енергетики, ми запропонували певні також рішення, які на сьогодні розглядаються урядом. Не хочу передчасно про них казати, але вони є. І в першу чергу вони виходять з прямої комунікації з населенням на місцях, від їх потреб. У нас кожен заступник міністерства відповідає за певні області. Ми системно відвідуємо прифронтові території, маємо спілкування як з енергетиками, нашими колегами на місцях, так і, власне, споживачами, маючи зворотній від них зв'язок, ми розуміємо, чим можна допомогти. І такі рішення якраз сформовані, подані. На сьогодні проводиться робота для того, щоб зробити відповідну закупівлю, сформувати необхідну потребу для того, щоб підтримати населення в найскрутніший час. Щодо багатонаселених пунктів, таких як Київ, тут ми розуміємо, що на сьогодні активно працює, є активний попит якраз на резервну генерацію. Десь це екофлоу, десь це питання сонячних батарей, десь це питання якихось інвенторів. Це все представлено на ринку. Ми від себе працюємо в тому, щоб залучити максимальну кількість міжнародних компаній на український ринок, щоб була максимальна представленість, максимально конкурентні умови, максимальна кількість оцих технічних рішень для того, щоб ринок працював і кожен міг, виходячи зі своїх фінансових спроможностей, передбачити те, що потрібно. Але це резервне живлення, воно ніколи не буде лишнім. Від себе, як енергетики, ми працюємо над тим, щоб відремонтувати базову генерацію, де це можливо, і забезпечити в нормальному стабільному режимі роботу енергосистеми протягом наступного опалювального сезону. Дуже дякую за розмову. Це був подкаст «Відбудова» від аналітичного центру ВОКС Україна. У нас в гостях був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Дякую, до побачення. Дякую дуже. До побачення.